Повномасштабна війна прояснила багато речей. Зокрема, і те, що друга армія світу – це просто пафосна назва, котра виявилася фейком. Як і безліч інших назв, заяв та погроз. Ну так і є. Адже брехня і промивання мозку – це інструменти, які російська влада вміло застосовує на власних громадянах. Але всім іншим замилити очі не так-то й просто. Особливо спостерігаючи за тим, як українська армія протистоїть ворогу. Як росіяни гучною брехнею прикривають корупцію, далі розкажуть експерти. Це завжди пафосно і масштабно. Промови, музика, техніка. Вона, до речі, з новітніми технологіями. Танки, артилерія, авіація – все це зброя. А ще спосіб для росіян вкрасти грошей. Корупція в армії РФ скрізь. Це хвороба, яка просіла досить потужно. І вона стосується усіх. Розумієте, тобто кожен на своєму рівні. А як багато крадуть? Ми вивчили одну зі схем. У російському керівництві називали розгоз-пилісос. Як на російську армію вплинула корупція і чому вона вигідна Україні? На Червоній площі колона сучасної бронетехніки сухопутних військ у складі танків Т-90М «Прорив» і нового покоління танку Т-14 «Армата». Останній рекламують мало не щороку, але далі Червоної площі раз на рік він не їздить. Цей хвалений танк, але він заглох на параді. Це таке теж бувало. То їх може бути кілька одиниць, і реально вони створені для того, щоб продемонструвати, що дивіться, над якою зброєю ми працюємо. Працюють уже кілька років. Хоча сам танк почали розробляти ще в СРСР. І такого сучасного озброєння в Росії багато. Більшість на папері та парадах. Візьміть літак Су-57. Це літак, який декларується Росією як літак п'ятого покоління. Він жодного разу не був використаний в бойових діях проти України. Візьміть безпілотник «Охотник», який є безпілотником, ну, за задумом Росії, він мав би бути приблизним таким аналогом, як «Ріпер» американський. Він жодного разу не має інформації про його застосування в війні проти України. Але чому? Путін, приміром, регулярно про нове озброєння звітує. Доповіді та презентації, аналогів немає тощо. Цього року рівень сучасного озброєння у стратегічних ядерних силах уже перевищив 91%. Триває переозброєння полків РВСП на сучасний гіперзвуковий комплекс із бойовою частиною «Авангард». Все, що необхідно бійцю, має бути сучасним, зручним і надійним. Статистика безумовно фальсифікується. Щоразу на кожному наступному рівні влади. Спочатку щось краде прапорщик, потім краде полковник. Потім краде щось генерал, і кожен із них домальовує статистику. 9 трильйонів рублів або 143 мільярди доларів – це оборонний бюджет Росії тільки на 2023 рік. А скільки з цієї суми реально доходить до армії, відповісти складно. На превелике щастя для нас, міністр оборони Росії Шойгу напередодні повномасштабного вторгнення там за кілька місяців рапортував і доповідав про те, що щонайменше на 2/3 війська західного і центрального військового округів складаються або з нової, або з модернізованої зброї. І що в них все добре, бо це все поставлено на конвейер і на потік. Оборонні підприємства і замовлення – найбільша стаття витрат із бюджету та найприбутковіша для корупціонерів. Ростех – компанія, що лідирує за оборонними замовленнями в Росії. Снаряди, їхня начинка, електроніка для цих БМП – усе через цю компанію. Поза очі її ще кілька років тому в російському керівництві називали «розгоз-пилісос». У тому плані, що все, до чого міг дотягнутися Сергій Чемезов, засмоктувалось незалежно від того, має це відношення до оборонки чи ні. А чи можливо, аби Чемезов, наприклад, сів за грати? Ні. Принаймні, поки що. Кримінальні справи щодо корупції в російській армії порушують, але є одне «але». Вони стосувалися середньої ланки. Ну, тобто, там, якихось керівників окремих підприємств, від яких насправді мало що залежало. Ну, розумієте, тому що це все інтегровано, це все ВПК, воно ніколи не залежить виключно від одного заводу.
Путін чудово розуміє, що йде розкрадання. І для нього, насправді, тут дуже важливий момент. Лояльність еліти завжди важить більше за будь-які антикорупційні справи. У цій ситуації вони всі кажуть: «Ну, Володимире Володимировичу, ну ви ж розумієте». Війну в Україні Кремль планував короткою і, звісно, переможною. Та ця в уяві Москви маленька війна стала для РФ ящиком Пандори велетенських проблем. І корупція – лише одна з них.